Мої вітання. Варто Галицькі новини продовжують знайомити вас з тими людьми, прізвища яких ми побачимо у виборчому бюлетені. Ще одним кандидатом по 121-му округу є Олександр Мисишин. Я дуже рада бачити вас сьогодні у нас на інтерв'ю. Добрий день. Ото, що включає традиційно таймер, у нас на розмову є, як і у всіх, 30 хвилин. Насамперед, два слова про вас. Ви бізнесмен, якщо так коротко охопити діяльність, безпартійний, йдете самовисуванцем. Вам майже 50, народилися у Львові, проживаєте у Києві, у Дрогобичі ви виросли, так? Так. Отож, в Дрогобичі ви виросли і читали, що оборонці пішли у перший клас. Це майже у вас так із юності сміттєва історія перегукується з вашими першими кроками десь так, так? Ну, чому сміттєва історія? Я тут виріс. Тому що саме Броницю і Дрогобич пов'язує. Сміттєва криза пов'язує, звичайно. Про вас у Дрогобичі насамперед знають як про бізнесмена, який вивіз з-під вікон своєї мами, так, прибрав сміття. 50 тонн ви тоді орієнтовно організували на Володимира Великого 2. Куди саме ви його вивезли? На той момент ви не розповідали, мовляв, щоб не було різних таких дій і не заблокували полігон. Але минуло вже досить часу. Можете розказати, яким чином вам це вдалося і з ким ви домовились? Я домовився з компаніями, які вивозять сміття. Вивезли за межі Львівської області, тому що тут неможливо було. Я пробував і Настрийський полігон, і ще якісь полігони розглядалися, але це було неможливо на той час. Тобто ви відчули те, що говорила влада Дрогобицька, що йшла блокада? Ну, блокада не вивозили, але хто дасть вивезти собі чуже сміття. Звісно, ніхто. І з ким ви домовились? Я домовився з приватними компаніями. І вони мене запевнили. Звісно, я не їздив вслід за ними, не слідкував, куди вони вивезли, але це порядні люди, я вважаю, що вони виконали те, що вони обіцяли. Вони вивезли за межі Львівської області. Куди ви не знаєте? Куди точно не знаю. Я знаю, що це була Тернопільська і Івано-Франківська область. Але тоді ви дуже часто говорили про те, що от ви показали на прикладі свого вчинку, що все можна зробити. Так, якби дорікали Дрогобицькій владі, що от у десь непрофесійності, не фаховості. Можливо, але все-таки вирішити. Прибрати один майданчик – це не є прибрати все місто. Але я один, а місцевої влади їх багато, правда? Це коли? Я один вирішив. Один прибрав скільки сміттєвих майданчиків в Дрогобичі? Багато? Не дуже. Навіть бізнесмени могли це зробити. Я показав в першу чергу, я в першу чергу показав і місцевій владі, що можна домовитися вивезти, і місцевим бізнесменам також, щоб вони бачили, що кожен може щось зробити для свого міста. Що не так робила Дрогобицька влада? Я вважаю, що, ну, по-перше, сміттєва криза виникла не за нинішньої влади. Вона виникла ще давним-давно, але кожна місцева влада якось це питання вирішувала. Яким чином? Я зустрічався з броничанами, це актив Брониці, там і моя вчителька була бувша, і мої знайомі, навіть однокласниця була одна. Всі вони стверджують одне, що проблема це виникла давним-давно, якось домовлялися, щось вирішували, щось Дрогобицька влада, якісь роботи там хоча б проводила, не капітальні, звісно, але якісь проводили. Ця влада нічого не зробила. Замість того, щоб якось домовитися, вони пішли в атаку на броничан. Звісно, це броничани сприйняли як образу. І заблокували сміттєзвалище. Це логічно. Чи пропонували ви Дрогобицькій владі от конкретно? Прийшли до ратуші, прийшли до Тараса Кучми, до профільних заступників, що я знаю, як це треба робити, от ви робите не так і так, давайте, хлопці, робити так. Я пропоную свою допомогу. Чи звертались ви до Дрогобицької влади? Через Олега Балага, який допомагав мені вивозити сміття організаційно, я пробував достукатися до Кучми. Він до нього звертався. Ми проводили в Києві нараду з вченими нашими, які розповідали, яким чином можна свої варіанти пропонували, яким чином можна вирішити. Навіть один з них виступав тут на міській сесії. Це теж організував Олег Балах, але його не сприйняли, тому що місцева влада, я вважаю, займається якимись питаннями, які не ведуть до вирішення цієї проблеми. Наприклад, зараз вивозять сміття, місто чисте. За рахунок чого? За рахунок інших громадян, які проживають там, де зараз висипає сміття. Де висипає сміття? Ми всі знаємо, навпроти автокранового заводу. Це що, спеціальне місце відведене? Це злочин. Я вважаю, що це злочин проти громадян міста, проти міста взагалі. Тому що вивозити сміття, антисанітарні норми не додержуються. Не сьогодні-завтра. Не сьогодні-завтра буде відкрита кримінальна справа, і вони всі підуть під суд. Хто?
ті, що вирішили туди вивозити сміття. І знову місто буде завалене сміттям, тому що вивозити немає куди. До сих пір якісь провели там шахер-махер, місцева компанія, когось кого потрібно виграла, якийсь тендер на розробку проєктної документації, але ж це на цьому все, ніхто нічого не робить. Чи не вважаєте ви, що сміттєва криза – це виключно політика? І це зробили зумисно, як колись свого часу зробили садовому? Політика, політика вмішується в наше життя, це однозначно. Але потрібно для того, люди йдуть в політику, щоб вирішувати питання. Розумієте? Кожному хтось ставить підножку. Нікого не ведуть під ручку у владу і не стараються йому допомогти. Є опоненти. Це нормальне явище. Тому що ми звернулися конкретно до Тараса Кучми, до заступника Ігоря Германа, і вони запевнили, що ви не звертались особисто і не пропонували свою допомогу. Пояснюю, через Олега Балога звертався. Він є місцевий депутат, він є опозиційний. І от не дуже влада любить, і це нормально, що є такі люди, які є опонентами владі. Інакше би влада в нас взагалі би нічого не робила. Наприклад, він звернувся, що не доробили на вулиці Чорновола, по-моєму, Чорновола, якщо не помилюся, 17 вересня раніше, зараз січня, 22 січня, так, я вбачаюся, не доробили тротуар. Виступив на сесії, зразу доробили, а до того 2 місяці нічого не робили. А там залишилось там 100 метрів зробити. Пісок, всі люди там ходять, шпортаються, падають. Окей, сміттєва криза спонукала вас іти до парламенту, так? Так. Чи, можливо, навпаки, ви скористалися цією нагодою, оскільки зараз це чутлива тема для дрогобичан, і виборці, мешканці тут проголосують, мені здається, за будь-кого, хто не допустить більше такої сміттєвої кризи? Я нічим не скористався, насамперед. Я це говорив і повторюю. Я, в першу чергу, це зробив для себе. Що би ми не говорили, я це пишу також в своїх листах, що би ми не говорили, ми все, що ми робимо в першу чергу для себе. Але це має бути не на шкоду іншим. А якщо на користь, то це чудово. Розумієте? Я нічим не скористався. Я просто зробив те, що я мав зробити і що я хотів зробити. І я зробив це. У вашій виборчій програмі «Іду на вибори лише, щоб зустрічали мене чистими, охайними вулицями і усміхненими обличчями. Докладу ще більших зусиль, щоб люди тут посміхалися». Так. Так. Це моя місія. Так, так. І також ви пишете, вперше перед вами кандидат, який не ховається за купою брехні, не обіцяє золоті гори і відверто ділиться своїм розумінням того, як змінити наше майбутнє, як перетворити країну докорінно. Власне, от як докорінно змінити країну, я у програмі не знайшла. Дуже багато гасел. Починаючи з себе. Ні брехні, завершується ні брехні. Майже кожен абзац рясніє закликом, лозунгом ні брехні. Але конкретні кроки, механізм я не знайшла і не побачила. Ну, я ще прошу, викладаю свою сторінку в інтернеті. Сайт у вас є? Так, сайт і сторінку Фейсбуку, де є моє відеозвернення. Я звернувся до людей в незвичний спосіб, не так, як інші кандидати, і ніхто, я не бачив навіть ніде у світі, що політики зверталися так відверто, як звернувся я. Чому я це зробив? Я зробив це насамперед тому, що має змінитися сприйняття людей, політиків, які вони мають бути, якими мають бути політики, і найперше – це якими мають бути виборцями, самі виборці. Якими ми маємо бути? Виборці, виборці мають вимагати правду від депутатів, від тих, хто йде в депутати. Насамперед правду, не ту, яку вони, іміджмейкери їм створюють, а справжні, з помилками, які зробили висновки з цих помилок, і що вони їх навчили. Це я виклав в себе у відео, це є. Я розповів про свої помилки, я не буду зараз повторюватися, і якщо ви хочете там більш якісь детально, я можу розповісти про це детально, але в окремій передачі. Я визнав свої помилки, чому я втратив свою сім'ю, інші речі теж які не дуже мене красять, але я це визнав. І так має, з цим має йти кожний кандидат у депутати. Тому що все зло починається з брехні. Це те, що кандидати скривають про себе, не розповідають. Але це вони не розуміють, що в цьому їх перевага в правді.
Якщо вони скажуть, що вони ми ж всі ніхто не святий, святі ж ми знаємо на небі. Так, ви про це пишете. Я це пишу і наголошую, що не треба цього встидатися. Чому я це пишу? Не треба цього встидатися, потрібно розповісти про себе. Такими ми маємо стати для ми стаємо, маємо бути такими, якими є. Вони сидять на цьому ж місці. Вони всі дуже гарно говорять. У них дуже красиві промови і програми. Так. Як зрозуміти, де межа, де правда, де лукавство? Це дуже важко зрозуміти. Важко, люди мають навчитися. Говорять, люди мають навчитися. В тому і справа. І я всім теж говорю: я не найкращий, не наймудріший. Але я найщиріший. Є дуже багато. Я виступав клуб культури, щось таке, напроти райради. Було 12 кандидатів. Всі про себе дуже гарно розповідають. Той нічого не крав, той все зробив мільйонам, той мільярдам. Розумієте? Але справ за ними реальних немає. Чому? Тому що люди, ті кандидати, завідомо людям не договорять правду. Брешуть. Просто брешуть. Я хочу показати своїм вчинком, що можна по-іншому підходити. Можна виграти вибори, кажучи правду, а не ховаючись за брехнею. Я хотіла проголосувати за кандидата, який має фахові знання, який добре знає, як змінити країну докорінно. Можливо, він не так хороший, чесний, симпатичний чоловік, як фахівець. Як з нами, дуже часто робимо ставку на просто патріотів, просто гарних ораторів, а на людей, які знають свою справу, які мають хорошу освіту, фах ми от не помічаємо. Ні, ну чому? Є багато людей, які мають прекрасну освіту. Наскільки ви знаєте проблематику регіону, не тільки щодо сміття, і зможете справитися з різними викликами, які стоять і в Верховній Раді, і тут в нашому регіоні? Тому що проблем чимало попри сміття, екологічних так. Так, їх мільйон. Може, не досить розказувати тільки, що от ви погодилися, я зумів розказати правду про себе, про своє особисте. Це перший крок, це тільки перший крок. Я не кажу, що це визначає все. Але це перший крок до цього визначення. Я знаю про проблеми. Проблем в країні маса. Чому я... Чому я йду в Верховну Раду? Не в першу чергу, не для того, щоб писати нові закони. Який зміст штампувати все нові? Потрібно, щоб запрацювали діючі. У нас є прекрасний закон, я вже це говорив, про відкликання народного депутата. У нас є багато депутатів, які втратили довіру в народ. Є? Але ми не знаємо фактів, щоб їх відкликали. Механізму немає. Він ніби прописаний, він не працює. За народну ініціативою неможливо відкликати депутата. Якщо вирішити цю одну хоча б цю проблему, це вирішить силу вселену проблему. Тобто законодавча база, вони одразу, депутати повернуться лицем до виборців. Одразу. Їх неможливо буде впізнати, як вони зміняться. Розумієте? Тільки цей один закон може змінитися. Ну, зняти недоторканність, це само собою. Це взагалі про це мови нема. Але є оцей закон. Чому він не працює? Ну, ми говоримо, можна... Тобто досить вигадувати нові, якщо є достатньо старих, але вони не працюють. Це є саме перше. Це є зв'язок кандидата з тими людьми, які його вибрали. Це є найголовніше. Які проблеми? Борислав, ми знаємо. Фонтанує газом, нафтою в городах людських. Ми знаємо чому. Тому що насверлили цих свердловин ще з Австрії. Картотеки немає. Ніхто не знає, де вони розташовані, знають тільки про декілька сотень тих свердловин, а решта ніхто не знає, де. Потрібно дегазацію проводити регіону. Ніхто не досліджував, що знаходиться нижче 3,5 тисячі метрів в глибині. А детально. Але там знаходяться поклади, за деякими оцінками, 300 мільйонів тонн. Співставте цю цифру з 3,5 мільйона. Це якраз те, що Україна добуває навіть трошки менше, добуває в рік сукупно всі компанії. 3,5, а тут маємо 300. Де є господар? Немає. Чому? Немає умов для того, щоб прийшов інвестор. Це потрібно вкладати гроші. Чому сюди не йдуть інвестори? Зараз розповім. Потрібно вкладати гроші. Держава гроші не вкладає. Роздали ліцензії, ви знаєте кому, яким компаніям роздали самі жирні ліцензії, щоб приватний сектор собі там хтось щось заробляв. Держава грошей не має, інвестор сюди не йде. Чому не йде інвестор?
Та тому, що ми живемо тут, як в нас закони не працюють. У нас інвестор, який працює в Києві. Інвестор боїться нашої місцевості. Є інвестиційні показники, які кажуть, кожна компанія, яка хоче кудись вкласти гроші, вона дивиться, який рейтинг в країні. В країні рейтинг нижче плінтуса. Ніхто сюди не пустить ніякі кошти. Ми бачимо, ми тут чубимося, гриземося, як щурі, щось одного один в одного відбираємо, сваримося. А за 100 кілометрів звідси бурлить життя. Польща, подивіться. Там життя. Окей, а в нас що, напіввимерлі ви села і міста. Так, ви описали в своїй програмі. Це чітка фіскальна політика. Це справедлива судова система, яка працює не за хабарі, а на совість. Це президент, який не на словах, а на ділі просуває інтереси країни. Так. Це гідна допомога тим, хто захищав кордони. Це все, якби важко заперечити, от 100% так. Але як цього досягнути? От механізм, покроково, перше, друге, третє. Я ж вам кажу, перше. Це повернути депутата лицем до людей. Це перший крок. Я не кажу, що він... Всі свої обіцянки ми мали змогу контролювати, щоб вони виконували. Я не кажу, що це все на цьому кінець. Ні, звичайно. Є, наприклад, багато... Які закони, наприклад, потрібні? Для того, щоб пішли інвестиції. Наприклад, є безліч, ну не то, що безліч, багато підприємств, які ми знаємо, Дробичі процвітали раніше. А зараз що? Їх немає, їх порізали, вивезли, скоротили, а там працювали десятки тисяч людей. Ви як інвестор за нинішніх умов зайшли по Дрогобич? За нинішніх ні за що. Ні за що. Немає умов. Там, де немає умов, ніхто працювати не буде. Це суди. У нас що, неупереджені суди? Ні. У нас прокуратура що робить? У нас прокуратура – це є один з головних рейдерів в країні. Так? Я на своєму досвіді переконався в цьому. Місцева влада це все сукупно не пускає в Україну інвестора. Це є головна проблема. Стебник, це теж ми всі знаємо, чому стебник може провалитися під землю. Влада що? Влада каже, що поки не станеться нещасного випадку, чекають на нещасний випадок. От тоді, може, щось будуть робити. Чому Петро Романович Старосольський скільки років кричить і б'ється у всі двері, що треба щось робити, і каже, що влада на вищих рівнях його не чує? Влада, я знаю, частково фінансує, але частково. Але навіть те, що вона фінансує, розкрадається. Це ті, я не маю документів, але ми всі знаємо, що є в цьому підґрунті. Там є ці солідні шахти, і вони затоплюються водою, підмивають ці стовпи, на чому тримається цей дах. Звісно, воду потрібно відкачувати. За кордоном такі шахти не кидають на призволяще, їх консервують. У нас кинула на призволяще. Завжди відповідає, це приватна власність, ми не можемо втручатися. Значить, треба десь змінити механізм. Це не приватна власність, це не тільки приватна власність, це є біда цілого міста. Про це треба думати, в першу чергу. Якщо до вашої програми, ви знаєте, якби я не знала, де саме ваша програма, але просто перечитавши усі 20 програм кандидатів, я би, напевно, здогадалася, яка ваша. Тому що ви її наче якось під себе писали. 90% все стосується бізнесу. Про справедливі конкурентні умови для ведення бізнесу, про податковий тиск на бізнес, замовляння зі сторони конкурентів. От все це ви відчували? Ну, чому я писав? Я не під себе писав. Я, ви ж розумієте, я писав в чому я розбираюся. Що таке бізнес? В час, коли прийшло роздержавлення державного майна. Це все бізнес. Це все бізнес. З цього все починається. Немає умов, бізнес не працює. У нас працюють тільки величезні компанії, гіганти, монополісти, які мають преференції від держави, якісь домовленості і таке інше. Але від цього загинається малий середній бізнес. Той, який становить основу, наприклад, економіки Польщі. Подивіться. А в нас він не працює. А в нас має таке життя бурлити, що люди навіть собі не уявляють, як зрушити з місця, як вирватися з цього замкненого кола. Ви пишете не втручання правоохоронних органів в діяльність бізнесу, без вагомих на те причин. Так. Хто визначає вагомі причини чи не вагомі? Ну, наприклад, податкова. Ну, ми ж всі знаємо прекрасно, як вона може ускладнити життя бізнесмену, підприємцю. Ми всі прекрасно знаємо. Ви відчували це, так? Та звісно, ну, нас замовили наші конкуренти, наприклад. Податкова провела виїмку,
і документів, техніки, паралізували роботу підприємства. Все. Ну, але у нас дуже часто сам бізнес є нечесний. Скільки, який відсоток працівників оформлений нелегально? Ухиляння від сплати. Це все зроблено чиновниками. Тільки їхні дії зумовлюються. Людина би з радістю спала спокійно, знаючи, що вона собі привезе свій товар, що не потрібно ніде на митниці домовлятися, що його не відберуть. Але якщо він не піде таким шляхом, щоб десь здешевити за рахунок розмитнення, він не буде конкурентно спроможний і не буде попадати в ринок, в ціну. І він змушений це робити. Але людина, я ще раз кажу, людина би з радістю пішла, але всі мають так жити. А хто заводить правила? Тільки держава. Вона спонукає людей йти на порушення, тому що ставить нечесних чиновників на кордоні, на митниці. Тобто чесний нечесних бізнес в нашій податківців. Країні неможливий зараз? Ну, за даних умов, ні. Я поясню, моя місія не полягає в тому, щоб зараз виграти ці вибори. Засвітити, заявити про себе. Я хочу не то, що засвітити, я хочу показати, що можна в інший спосіб йти на вибори. З правдою, щиро йти на вибори. Це змінить все. Це не зараз. Людям важко сприйняти таку подачу інформації. Дуже важко, ну тому що за десятиліття ми звикли до іншого. Але все рівно іншого шляху немає, як правда. Всі мають цим шляхом піти. Це я вважаю. Я вже пішов ним. Ви відчуваєте результат, ефект? Не шкодуєте? Я не шкодую. Почув? Не шкодую. Мій посил пішов. І він спрацює. Ви побачите. А от ви так і пишете в програмі. Все починається з виборів. У цьому криється корінь усіх наших бід. Починається корупція, безлад, брехня в країні. Держава набирає своїх службовців за гроші олігархів, тому вони їм служать. Все просто. Держава повинна сама фінансувати свої вибори. Але ж так і є. З державного бюджету на вибори виділено 2 мільярди гривень. Про що йдеться, коли ви кажете, що держава повинна сама фінансувати? Це ви говорите про організацію, останню фазу виборів. Так. Але до того вибори проводяться на гроші кого? На гроші олігархів. Це в першу чергу політичні партії. Ми знаємо прекрасно, які суми, десятки, то й сотні мільйонів тратяться на вибори. Хто, який бізнесмен буде тратити? Скільки коштує тратити? Вам виборча кампанія? Наразі я витратив, вніс приблизно 87 тисяч гривень, витратив біля 70. От ще останній вчора хотів покласти 36 тисяч гривень, але мені чомусь заблокували, кудись гроші пішли не туди, не може вийти моя передача, яку я хочу, на цей мій виступ, який я хочу розмістити на телебаченні. Ви бачите, вийдете на телеканали, на телебачення, і там треба заплатити за цей рекламний ефір. Потрібні кошти, це не є кошти держави. Так само аналогічно інші кандидати. Але ви розумієте, я трачу зовсім інші кошти. У мене відрізняється суттєво. Поясню чим. Тим, що чому мені не потрібно так багато коштів потратити? Тому що я не задурманюю людям мізки. Саме на це тратяться колосальні суми. Ці реклами, там команда. Але воно працює. Команда, але працює на кого? Не на людей. Не на людей. Він, кандидат мусить потратити, щоб виграти, 200-300 тисяч доларів мінімум. Він ці гроші ніколи не відробить в стінах парламенту. Максимум я порахував, за 5 років він заробить 1 700 000 гривень. Це там 60-70 тисяч доларів. А витратити він має 200-300 тисяч. Питається, чого ти туди йдеш? Якщо ти справді хочеш щось зробити, покажи, що ти зробив. І скільки ти витратив у минулому грошей? Просто, всі вони мають відповідь на це запитання, всі вони гарно говорять. Всі гарно. І ще хочу вас запитати. Так. Ви знаєте, що тільки один кандидат в президенти цього року написав у своїй програмі про сортування сміття, згадав за цю проблему. І про відмову від пластику. Ви знаєте, хто це? Володимир Зеленський. Зеленський. У вас подібне бачення про розвитку країн? Як вам вибір цього року українців? Українці настільки втомилися від дійсності, що проголосували за повну невідомість. Тому що Зеленський, ми знаємо як прекрасного актора, який він в житті толком ніхто не знає. Тому я вважаю, що це повна невідомість. Люди хочуть щось побачити цікаве, нове, але разом з тим
побоюється, чи не стоїть за ним щось старе. І я особисто Зеленського, якщо він буде любити Україну в собі, а не себе в Україні, буду підтримувати двома роками. Але на це потрібний час. І він скоро проявить себе. Я думаю, що після цих виборів, може, він ще знову приведе дострокові місцеві вибори, він себе покаже. Дай Бог, щоб на користь людям все це пішло. Чи мали ви відношення до політики раніше? Ні, ніколи. Ніколи. Але ми знайшли таку інформацію, що ви були помічником народного депутата. Так, від партії регіонів. Так, Миколи Дем'янка. Так, так. Це ви не вважаєте політичною діяльністю? Ні, це була суто комерційна діяльність. Він допомагав, в мене була можливість зайти до нього в Раду, тому що він допомагав нам, ми імпортували нафтопродукти з Білорусі і з Росії по трубі на Новоград-Волинський. І завжди були перебої, потрібно було вирішувати. Це, знову ж таки, ці домовленості, потрібно щось йти, хоча ти платиш гроші за транспортування, потрібно йти домовлятися. Щоб це можна було оперативно, щоб не застряв твій продукт і щоб отримали його покупці, потрібно було швидко вирішувати. Щоб я міг зайти до нього в Раду, щоб він подзвонив там, кому треба, щоб це вирішити, для цього це і було потрібно. В разі потрапляння до парламенту, яка політична сила вам симпатизує? З ким би хотіли об'єднатися? Чи в коаліції, чи з опозицією? Загалом, конкретно, політична партія, яка найбільше вам до вподоби своєї ідеології? Ви знаєте, самостійно ви ж не втілите. Ідеологія у всіх, ну, крім тих партій, які асоціюються з Кремлем, у всіх прекрасна ідеологія, тільки вона ж така дуже хитка, тому що виконавці дуже погані. Я взагалі йду в парламент, щоб сформувати свою власну команду. Так, в мене є такі амбіції. І я відчуваю в собі таку силу. Я відчуваю в собі здатність сформувати команду на базі ні брехні. Готовий співпрацювати з депутатами від будь-яких фракцій, які будуть сповідувати цей принцип. Ви побачите, що згодом така команда буде сформована. Це не той принцип, де три українці, там два гетьмани. Це зовсім інше. Я розумію, про що ви говорите, але це зовсім інше. Я готовий співпрацювати. Є Садовий, якщо потрапить Саакашвілі, чому ні, Голос. Вам симпатизують такі радикальні, так? Я думаю, Саакашвілі доказав свою спроможність в Грузії. Хто би що не казав. Можна розповідати, хто він там, що він десятки разів, але є результат. Грузія піднялася з колін. Де Україна? Де Україні до Грузії? Але Грузія набагато бідніша, в нас ресурсів більше. Україна потерпає від лиха. Навіть такими методами десь через коліно, але ви готові до радикальних дій, щоб змінити докорінно, так, десь ситуацію? Ну, радикальні міри теж потрібні. Я не кажу, що це має бути якесь насильство, Боже упаси, але радикальні міри потрібні. Особливо в Україні. Нам потрібно радикально боротися з корупцією, з корупціонерами, з цією системою, яка довела Україну до зубожіння. Ми зараз на останньому місці плентаємося в всій Європі. Ми є країною третього світу. Хто зараз ваша команда? Зараз моя команда тут. Ну, по-перше, це, як я вже казав, це Олег Балух. Бачу я ще формування команди своєї з людей, які входять зараз до інших політичних сил, є чесні, принципові люди. Я не вважаю, що потрібно формувати команду за принципом, а ця партія, все. Ні, в кожній партії є порядні, чесні люди. З них я буду формувати свою команду. Я бачу своє завдання сформувати, щоб це була чітка вертикаль, громада, місцеве самоврядування, депутат. Вся ця трійця має працювати як одне ціле. Щоб не було пізніше зволікань, це не я, це він і тому подібне. Всі будуть нести свою відповідальність. Але депутат повернеться лицем до своїх виборців. Місцева рада, ви побачите, якщо я стану депутатом, тут не залишиться того, що зараз. А ви вірите в свою перемогу? Чи ви реально оцінюєте шанси? Я вірю в краще. Я вважаю, що я це і є це краще для Дрогобича. Я не відірвався від своїх місць. Я завжди тут повертаюся, я завжди тут на Різдво, на Пасху з своїми рідними і близькими. І приїжджаю ще 2-3 рази так у рік. Я слідкую, ну, інакше я би не помітив, що тут була сміттєва криза. Так? Я приїхав, побачив,
показав, що можна вирішити. Вирішив для себе в першу чергу, але показав, що можна вирішити і владі, і місцевим бізнесменам. Не потрібно сліпо проходити, обходити ці майданчики, бо вони смердять, і йти там своєю дорогою. Треба йти навпростець. Є перед тобою сміття, прибери його. Все, це моє. А мені здається, що ця виборча кампанія десь іде така дуже модно, боротьба гасла. Ні брехні, зробимо їх разом. Ні брехні, не на першому місці. Поки що. Якщо була на першому, було б все зовсім інше. Зовсім все інше. Вона буде на першому. Дуже модно отакі всякі гасла зараз з лозунгів. Ну, без гасел неможливо взагалі. Ну, як можна за собою повести людей? Що я там скажу? Добре, щось... наостанок. Так. Основні три причини, чому за вас виборці округу мають проголосувати. Перше – це щирість. Друге, це моя цілеспрямованість. Я був спортсменом, став майстром спорту СРСР, чемпіоном цієї країни став. В мене є сила, скільки вона залишилася? Оце якраз час вийшов, але ви вже завершуєте думку. В мене є сила і цілеспрямованість. Я можу наступити собі на горло, коли дуже важко. Це я робив, щоб вибороти перше місце. І я можу наступити на горло всім тим, хто мішає, і цим нашим злидням. Я вам дуже дякую за розмову. Дуже хочеться вам вірити. Дякую, бажаю перемоги. Саме моє головне завдання перед виборцями – це, щоб їм не було за мене соромно. Оце саме головне. І це всі мають про це пам'ятати. Не має бути соромно за свого кандидата. Дякую всім.